Вітаю! З вами Леся Мудрак. Сьогодні читаю вірші спеціально для YouTube-каналу журналу «Дніпро» із нової книги «Поміж жіночих звив». Я кохалася з підлогою. Замість чоловіка. Наче його ніколи не було. Відчувала кожне ребро, її лопатки і ключиці, цілувала глянцеве лице. В мене входив цей дикий квадратовий кахельний холод. Ревнувала її до минулого, зрікалася теперішнього. Дріж і збудження холодильника давали непереборне відчуття королеви кухонних прерій. Підлога безсоромно всмоктувала в себе світ ліхтарів з вікна. Звуки сусідських квартир і моїх мовчазних зізнань у любові до плінтусів. О, як я люблю плінтус! Ще з часів юності. Деякі мріють, щоб я опустилася нижче нього. А я не хочу знати, що є щось печальніше за видиму пряму і є щось трагічніше за несамотню самотність. Я сьогодні кохаюся з підлогою у нічній сорочці з крилами ластівки. І мені добре. Мабуть. Дякую за увагу. З вами була Леся Мудрак спеціально для YouTube-каналу журналу «Дніпро».